Доброго вечора, четверга, 25 червня. В прямому ефірі вам бажає служба новин Миколаївської обласної державної телерадіокомпанії. Ми підбиваємо інформаційний підсумок перед останнього робочого дня тижня поточного. Отже, поглядом журналістів телеканалу «Миколаїв» він був таким стисло насамперед про головне. Протягом 5 місяців 2015-го приріст податкових надходжень перевищив показники 2014-го. Круглий стіл податківців. За 6 місяців року поточного на 24% зросла кількість злочинів, скоєних у Миколаєві, порівняно з аналогічним періодом минулого року. В первом полугодии текущего года раскрыто 1362 преступления, по которым 847 лицам объявлено подозрение. Если взять соотношение раскрытых преступлений к зарегистрированным, то в этом году отмечается снижение с 38% на 7%, у нас идет снижение до 31,5%. Это так и объясняется вновь ростом преступности. Прес-конференція миколаївських правоохоронців. Тернистий шлях до здобуття бронзових медалей Діани Шелестюк на Європейських іграх 2015. Спеціальний репортаж випуску. Ну, а тепер про це та інше більше. Отже, сьогодні миколаївські податківці у ході круглого столу з головами міських та районних адміністрацій обговорювали хід наповнення місцевих бюджетів. Податківці звітували. Протягом 5 місяців цього року приріст податкових надходжень перевищив показники аналогічного періоду минулого року на декілька відсотків. Серед лідерів з наповнюваності бюджетів протягом 5 місяців цього року – Кривозерський, Очаківський, Первомайський, Березанський, Веселинівський та Вознесенський райони. Показників минулого року на цей час не досягли Єланицький, Казанківський, Новобузький та Братський райони. Тим не менше, прогнозована наповнюваність бюджетних призначень на наступний місяць – 178 мільйонів гривень, що перевищить показники минулого року за рахунок податку на прибутки фізичних осіб, оплати за землю, єдиного податку. За 5 месяцев текущего года по платежам местных бюджетов, контроль за администрированием которых возложен на территориальные органы Главного управления фискальной службы, обеспечен в сумме 873 миллиона. Бюджетные назначения выполнены на 122%, сверхплана обеспечено 156,3 миллиона. Податківці констатували, цифри могли бути більшими, якби була налагоджена тісніша співпраця з місцевою владою у питанні адміністрування прибутків та боротьби з тіньовою зайнятістю. Проблемним питанням залишається податкова робота з орендарями земельних ділянок. Прозоре адміністрування земельних податків могло б дати колосальні кошти місцевим громадам і на школи, і на лікарні, і на інфраструктуру. Сотні мільйонів гривень недополучає місцева казна Миколаївської області. Протокольные поручения я готов отработать и направить и в прокуратуру, и провести дополнительное совещание, которое мы проводим с вами по понедельникам, но коснуться вопроса только местных налогов. За результатами проведення круглого столу з проблемних питань були надані відповідні доручення головам міських та районних адміністрацій, а також територіальним управлінням Державної фіскальної служби. Олександр Молодцов, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Програма «Миколаївське подвір'я» в дії. Міський голова Юрій Гранатуров з інспекційними поїздками об'їжджає адреси, де незабаром розпочнеться реконструкція. Зустрічі вже відбулись із мешканцями Чкалова 102, 106 та на Колодязній 14, 16, 18. За програмою «Миколаївське подвір'я» прибудинкова територія за адресою Чкалова 102, 106 зміниться докорінно. Проєктне рішення складалося суворо із дотриманням побажань самих мешканців. Не дивлячись на це, міський очільник Юрій Гранатуров ще раз особисто виїжджає на зустрічі, щоб деталізувати майбутні роботи. Перше – це ремонт входу в під'їзд в дім вулиці Чкалова 106, перший, третій під'їзд. І вулиці Чкалова 102, перший, другий під'їзд. Повний ремонт тротуарів перед домом 106 по вулиці Чкалова. Понятно. Значить, текущий ремонт внутрі квартальних дорог. Ремонт 8 скамеек. Приведемо їх в порядок, будуть як нові, або нові поставимо. Значить, замінити, це я вже побачив сам, тільки хотів вам сказати, ви добре, що написали, замінити 3 контейнери, ось це позорище. Ми перенесемо до площадки. Туда, буде закрита площадка. Я говорю о непереносі площадки, а заміні контейнерів. Звісно, заміна контейнерів. Для твердых бытовых отходов, или, попросту говоря, для мусора, возле дома 106 и двух контейнеров возле дома 102. Сделаем контейнерную площадку, чтобы тут не, дома 102 уже новый не было это. Значит, установим ограждение этих контейнеров. Понятно, да?
Додатково тут передбачено демонтаж незаконно встановленої торговельної точки, освіжать зовнішній вигляд трансформаторної підстанції, встановлять абсолютно нові дитячі гральні комплекси, відновлять ізоляцію повітряних теплотрас, хоча, можливо, перелік робіт буде редагуватись згідно із побажаннями людей. Аналогічна ситуація і в об'єднаному подвір'ї за адресою колодязна 14-16-18. Тут зовнішній вигляд прибудинкової території, говорять місцеві жителі, не змінювався з моменту здачі багатоповерхівок в експлуатацію. Зараз представники міської влади, департаменту житлово-комунального господарства почули миколаївців. Згідно із проєктною документацією, передбачається відновлення контейнерного майданчику із заміною баків для твердих побутових відходів, санітарна підрізка дерев, окрему увагу приділять вуличному освітленню. Ремонт освещения, ну здесь мы разворачиваем еще фонари дополнительные, ставим, чтобы они попадали, освещали эту площадку, получается. Значит, ремонт тротуара, дороги внутридомовой, значит, гаражи, где у нас гаражи металлические? Вот тот гараж, мы должны тоже, мы его с хозяина заставим привести его в порядок, покрасить, получается, да. Демонтаж конструкций, которые непригодные, кстати, вот этой вот ракеты, которая сзади, тоже будем ее демонтировать. И устанавливаем новых 6 элементов. Горка, карусель, балансир, гойдалка, песочница и рукоход. Оскільки через дане подвір'я здійснюється несанкціонований проїзд легкового, а подекуди і вантажного транспорту, керівник адміністрації Центрального району Миколаєва пообіцяв заблокувати подвір'я. Павло Москальов, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. На 24% зросла кількість злочинів, скоєних у Миколаєві в першому півріччі 2015 року, порівняно із минулим роком. Значне зростання зафіксовано в Центральному та Заводському районах. Про це стало відомо в ході прес-конференції, присвяченій підсумкам роботи миколаївських правоохоронців за перші 6 місяців року поточного. Динаміка звернень до правоохоронних органів в основному залежала від соціально-економічних аспектів, на які органи внутрішніх справ впливати не в змозі. Серед них – безробіття, інфляція та політична напруженість. В первом полугодии текущего года раскрыто 1362 преступления, по которым 847 лицам объявлено о подозрении. Если взять соотношение раскрытых преступлений к зарегистрированным, то в этом году отмечается снижение с 38% на 7%, у нас идет снижение до 31,5%. Это так и объясняется вновь ростом преступности. Не дивлячись на ці показники, Артур Гаспаров запевнив, що криміногенна ситуація в місті залишається контрольованою. Йшла мова й про охорону стратегічних об'єктів міста та про чергування на блокпостах, яке в основному лягло на плечі правоохоронців, через те, що громадські організації не надто долучаються до цієї роботи. На думку самих же міліціонерів, ефективніше було б направити всі сили на патрулювання міста. Є і задержання, і з'яття оружия, і транспорт, і розиски. Но с учетом того количества личного состава, который задействован, то я считаю, что они себя не оправдывают. Наостанок Артур Гаспаров закликав разом боротись зі злочинністю в місті та повідомляти про факти правопорушень. Ганна Статнік, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Незважаючи на окремі винятки, погодні умови для аграріїв Миколаївщини цього року склались дуже сприятливі. Зазвичай у 20 числа червня йде повним ходом збирання ранніх зернових. Цього ж року пшениця та ячмінь мають час достигнути якнайкраще. Прогнозами на врожай та інформацію про деякі важливі зміни у законодавстві з нашими кореспондентами поділився голова комісії обласної ради з питань аграрної політики, земельних відносин та соціального розвитку села Юрій Кормишкін. Керівник профільної комісії впевнений, що врожай зернових цього року буде помітно кращий, ніж минулого. Але чи стане це поштовхом до розвитку супутніх напрямків сільського господарства, наприклад, тваринництва, спрогнозувати складно. Для розвитку тваринництва поки що немає нормативної бази в нашому державі, тому що ходять розмови про те, що з 1 січня всі сільгоспвиробники знімуть з фіксованого сільгосподатку. А якщо буде це зроблено, то про таку галузь, як тваринництво, садівництво, очівництво, можна буде забути. Тобто потрібні нам якісь для аграріїв поштовхи від держави, в якому напрямку двигається держава на майбутні 3-5 років. Не можна кожен рік змінювати і податки, і напрямки діяльності.
Також неприємні для сільгосптоваровиробників підводні камені закладені у податкових нормативних актах. В нашому податковому кодексі передбачено, що з 1 липня 2015 року вводиться автоматична дія ПДВ, це сільгоспвиробник, продаючи свою продукцію, ПДВ платить на казначейський рахунок, і цими коштами може користуватися через 2 місяці. Це вводиться нововведення з 1 липня. Але це ПДВ, воно залишається, але тільки на 2 місяці термін відтерміновується його використання. Таким чином, аграрне підприємство буде змушене заздалегідь передбачати певну суму і вийняти ці гроші з обігу на 2 місяці, для того, аби мати можливість продовжувати діяльність. Імовірно, не всі знайдуть ці кошти. Сьогодні виробник обирає пшеницю. Вона сьогодні не може її реалізувати, тому що треба виписати податкову накладну. Виписати податкову накладну вона може тільки в тому випадку, якщо на рахунку є кошти. Якщо коштів немає, вона не може його реалізувати. Це потрібно господарству на певний час користувати своїми коштами або привлекати десь кредити на цей термін там, на 2 місяці, щоб потім можна було їх повернути. Ця норма ввелася бюджетним кодексом ще в грудні 2014 року і поправками до податкового кодексу. Ну, так прийняло наше керівництво країни. Вважаю, що таким чином вони можуть контролювати всі потоки ПДВ, щоб не було махінацій з ПДВ. Як вплинуть нововведення на сільгосптоваровиробників, дізнаємося вже наступного тижня. Федір Бондар, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. В селі Жовтневе Миколаївського району відбулося займання житлового будинку, проте пожежних викликали лише за 40 хвилин. В результаті загинуло 2 людей. Займання трапилося о 12:30. В осередку пожежі знаходились 5 осіб – мати та 4 дітей. Як стало відомо, пожежа розпочалась в прибудові житлового будинку. Спочатку жінка намагалася загасити вогонь первинними засобами, але він вже перекинувся на солом'яну покрівлю помешкання. Мати почала передавати малечу старшому сину через вікно будинку. Вогонь швидко розповсюдився, тож у вогняній стихії опинилась сама жінка та її дитина. Вслідки того, що люди питали самі ізначально погасити пожар, це призвело більшому розповсюдженню вогню і більшому нанесенню матеріальних збитків, а також загибелі людей. Окрім пожежних, до роботи були залучені дослідно-виправовальна лабораторія аварійно-рятувального загону спеціального призначення, слідчо-оперативна група Миколаївського райвідділу міліції та бригада ПАТ «Миколаївобленерго». Наразі причини пожежі встановлюються. Денис Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні вночі близько 1 години на 147-му кілометрі автодороги Ульянівка-Миколаїв поблизу села Ракове сталася жахлива дорожньо-транспортна пригода, в результаті якої 2 людей отримали травми, несумісні з життям. За попередніми даними, водій автомобіля ВАЗ-21013, рухаючись з міста Вознесенськ в напрямку міста Миколаєва, з невідомих причин здійснив виїзд на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення з автомобілем DAF-95XF з напівпричепом, який рухався в зустрічному напрямку. Після цього обидва автомобілі з'їхали у кювет. В результаті дорожньо-транспортної пригоди 26-річний водій та 20-річна пасажирка легковика від отриманих травм загинули на місці пригоди. Шановні водії, будьте максимально уважні та обачні під час руху. Дотримуйтесь швидкісного режиму, утримуйтеся від порушень правил обгону та маневрування. Пам'ятайте, що лише дотримання вами правил дорожнього руху, дисциплінованість і уважність – гарантія безпеки для кожного. Завтра стартують екологічна регата імені Сергія Шаповалова, Кубок Кінбурнської коси і Чемпіонат України серед крейсерсько-перегонових яхт. Традиційно напередодні відбулася прес-конференція, на якій побувала і наша знімальна група. Першу екологічну регату Кубок Кінбурнської коси було проведено у 1994 році. Її натхненником і організатором був відомий яхтсмен, еколог Сергій Шаповалов. Згодом турнір набув великого масштабу і став чи не найбільшим змаганням з вітрильного спорту в Україні. В этом году символично то, что параллельно с экологической регатой проводится открытый чемпионат Украины среди крейсерско-гоночных яхт. Это в нашем городе второй раз происходит, и второй раз в рамках этой регаты.
Третій рік у проведенні змагань беруть участь і представники Національного природного парку «Біобережжя Святослава». Вони намагаються залучити спортсменів до охорони заповідних зон. В цьому році ми також плануємо зустрітись на причалі бувшого медійно-устрічного комбінату, як його називали. Буде традиційна шурпа і традиційна уха. Триденні змагання відбуватимуться за таким маршрутом – Миколаїв, Очаків, Кінбурська коса Очаків через Тендерівську косу. Також у рамках чемпіонату України організатору додали ще одне змагання. Додали ще одну так називаємо навітряно-підвітряну гонку, яка буде проведена до початку великого старту спільної групи. Це тут на території, на акваторії яхт-клубу. Буде, я думаю, дуже зрелищно посмотреть. Після фініша останньої яхти першої гонки ми дадимо общий старт вже на Очаків. Урочисте відкриття змагань відбудеться завтра, 26 червня, о 10-й годині на території обласного яхт-клубу. Єлизавета Сікварова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Дві бронзові медалі здобула для України на Європейських іграх 2015 миколаївська спортсменка Діана Шелестюк. Проте підготовку у рідному місті до змагань в Баку проводити було надто складно. Басейн, в якому вона раніше тренувалась, зачинено. Про це далі в нашій рубриці «Очима репортера». У лютому нинішнього року басейн «Водолій», у якому тренувалася дівчина, закрили у зв'язку із нерентабельністю. Утримувати басейн власникові невигідно, адже ціни на комунальні послуги стрімко зросли. Єдиний варіант – сплачувати орендну плату за користування басейном. А це 2 мільйони на рік. Тренер Діани Сергій Гуменюк говорить, що писав запити і у Міністерство спорту, і прем'єр-міністру Арсенію Яценюку. Відповідь одна – кошти потрібно шукати в обласному бюджеті. Мы общались с губернатором, с мэром не удалось пообщаться по этому вопросу, с губернатором мы общались. Значит, ну, он обещает этот вопрос решить, он не отказывается, но на данный момент этот вопрос не решен. За словами тренера, питання з фінансуванням потрібно вирішувати якомога швидше, адже час руйнується через відсутність води у басейні. Обычно специалисты говорят, что ванная, особенно прыжковая, потому что она глубокая, она без воды может простоять 2-3 месяца. Потом начинаются необратимые процессы, это отслаивание плитки, это начинает рушиться сам каркас ванны, возможно течь, возможно все, ну, невозможно все предугадать. И опять же фермы, которая начинает ржаветь, потому что здесь нет вентиляции, и, возможно, и крыша может ржаветь и прийти в негодность. Сама Діана каже, що було дуже складно готуватися до змагань у Баку, адже повноцінно вона не могла займатися. Тренування проходило у звичайному спортзалі, а також під час зборів у Києві. Дівчина підкреслила, що це і могло вплинути на результати. Звісно, тяжело, тому що, ну, немножко теряется то, над чем работал, то есть иногда приходится заново учиться, исправлять что-то, то есть тяжело. Під час зустрічі з дівчиною керівник області Вадим Меріков пообіцяв вирішити питання із басейном. Проте на це потрібен час. Нагадаємо, що у 2016 році наші спортсмени планують представляти Україну на Олімпійських іграх, а тому вже потрібно починати повноцінну підготовку. Сьогодні буде є довольно-таки серйозна проблема, це по пішковому залу. І я буду обращатися к Юрію Ісаєвичу для того, щоб городской совет, городской исполком и непосредственно мэр города Николаевца. Мы эту проблему будем обсуждать. Единственное, на что сподівається нині тренер Діани – на місцеве фінансування. Сергій Гуменюк зазначив, що через відсутність басейну страждають і інші визначні спортсмени. Це Ілля Кваша і Марія Зайченко, а також 200 вихованців дитячо-юнацької школи зі стрибків у воду. Єлизавета Сікварова, Юрій Руденко, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Переможці 7-го обласного пісенного літературного авторського конкурсу людей з обмеженими можливостями «Перлини Півдня» нагороджували сьогодні в Академічному російському художньому драматичному театрі. Семеро учасників вийшли на велику сцену вперше.
45 заявок було подано цьогоріч на участь у конкурсі. Це люди з різними нозологіями. Але незалежно від можливості доїхати, самому виконати власний твір, для них цей конкурс став однією з найголовніших подій у житті. «Перлини півдня» – це не просто літературний конкурс для мене, це як начало нової мене, начало, коли ти після травми. Ці люди викликають справжнє захоплення. Перед початком гала-концерту глядачі змогли подивитись виставку робіт людей з обмеженими можливостями. До речі, творчість для них – це не просто самореалізація. Важно то, что человек себя реализует творчески, и он, зная о том, что будет конкурс, у него есть стимул работать, у него есть стимул что-то сделать для того, чтобы поделиться с людьми. Я маю честь оцінювати ті роботи, які написали прозові твори. На сьогодні я можу сказати, що на першому місці Леонід Куліченко, який дуже сподобався не тільки мені, а й всім членам журі. І мені здається, що це прекрасне свято, тому що воно підносить дух. А розпочиналося все з невеликого концерту до Дня інвалідів. Захід так сподобався, що вирішено було розширити його рамки до обласного конкурсу. Проводився такий концерт, де показували інваліди свою творчість до Міжнародного дня інвалідів. Це було в грудні кожного року. Потім ми побачили, що вмістити бажаючих в цю концертну програму, яка щороку готувалася до 3 грудня, неможливо. Люди хотіли свою творчість демонструвати на сцені. Багато хто з перших учасників виступав на сцені російського театру вже неодноразово. Причому кожного року міг обирати різні жанри. Поет поєднував свої вірші з музикою, але кожного разу зі сцени звучало справжнє зізнання в любові до світу. Жаріться в серцях, під сводом купавих небесних, улыбка тає на губах, і прячеться в глазах невести любов, твій перший поцілунок. Не забывай без гадания, желание с ладошки сдуй и загадай под облаками. І дуже хочеться, щоб всі бажання справдились. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. З найкращими побажаннями я з вами прощаюся до нових зустрічей в ефірі. Все, про що ми встигаємо розповісти на даний момент. Вдалого вам завершення робочого дня. Приємного вам вечора. Тримаємося.